найвіддаленіших куточків країни сотнями автобусів вони їхатимуть усю ніч з єдиною метою – змусити слуг народу цей самий народ нарешті почути. Підходьмо сюди, підходьмо ближче. Не забуваємо про соціальну дистанцію, масочки, антисептики. Східняки і галичани, одесити і поліщуки, пенсіонери та молодь, селяни та мешканці столиці. Ті, чиї руки щодня торкаються землі, ті, хто бачить чорнозем лише на овочах у супермаркетах. Всі вони з власної волі прибули 22 травня у передмістя Києва, аби гучно заявити владі. Українці категорично проти розпродажу сільськогосподарських земель. Український народ саме є власником української землі, саме єдиним господарем цієї землі. Це не хтось, лише власники паїв, а весь український народ, так як на цій землі ми всі живемо, на цій землі ми з неї харчуємося, і це є наша основа основ нашої держави. Людей обурює і сам факт, що не спитавши їх, влада вже за місяць із 1 липня збирається пустити з молотка те, що за Конституцією належить усьому народу, і форма, в якій узаконюється такий дерибан, вночі під час епідемії, попри протести аграріїв та цілої країни. Неприємна така ситуація, що як ці законопроекти були прийняті, отак дійсно в локдаун, карантин, коли нас війна на сході, скільки наших родичів там воює, за що? Щоб отак тишком-нишком продати, розумієте? Тільки референдум, тільки запитати людей. А потім, як люди вирішать, як це буде вже їхня воля, ну це тільки проти продажі землі, проти. Треба, щоб нашу землю обробляли наші фермери українські. Незгода із наміром президента виставити на продаж 72% території держави, саме стільки займають в Україні землі сільськогосподарського призначення, об'єднує не лише пересічних людей. Фермерські та аграрні асоціації, громадські спілки, науковці тощо, всі вони одностайні. Долю землі має вирішувати народ. В рік 30-річчя незалежності України ми сьогодні поставили на порядок денний нації захист незалежності і збереження країни. Бо в сьогоднішніх умовах запровадження ринку землі з 1 липня це є пострілом у незалежність України. Мегамасштабне дійство під столицею не просто політична акція. Велелюдне віче має ще й суто процедурну мету. Це збори організаційної групи із підготовки всеукраїнського референдуму за народною ініціативою. Число охочих долучитися до історичного заходу і докластися до боротьби за головний національний скарб перевершує найсміливіші очікування організаторів. 90% – це люди майбутньої ініціативної групи, які будуть проводити безпосередньо роботу на місцях. Ну, ясно, що і їхні ж родини приїхали, водії. Ну, кожен по-своєму. Хтось узяв сина, дочку, хтось узяв дружину. Приїхали сюди, тому що вони, ну як у нас українська сім'я, вони єдині, в принципі, дуже рідко, коли погляди родини розбігаються. Розуміючи суспільний резонанс земельного питання, соціологічна група «Рейтинг» проводить наприкінці квітня детальне опитування. Результати цілком очікувані. 79% українців виступають проти розпродажу землі іноземцям. 77% вважають, що це питання має вирішуватись на референдумі. 75% планують взяти у ньому участь. Оголошую збори громадян України щодо проведення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою відкритими. Поміж політичних прапорів на людному заході видніються лише серця батьківщини, і це очікувано, бо команда Юлії Тимошенко виявилася єдиною, яка не дала жодного голосу за закони, що дозволяють розпродаж чорноземів іноземцям. І саме батьківщина зголосилась допомогти людям із проведенням референдуму на захист землі. Слово для доповіді надається лідеру політичної партії «Батьківщина», двічі прем'єр-міністру, незламному борцю за землю українську і Україну Юлії Тимошенко. Вітаю всіх
Юлія Тимошенко, чия політична сила так відчайдушно відстоювала кожну правку, намагаючись заблокувати антинародні закони в парламентський спосіб, змушена визнати, усі запобіжники знято, зупинити слуг народу сьогодні може лише сам народ. Була надія, що землю та справедливість захистить Конституційний суд, але принципова позиція тлумачів основного закону щодо цього питання дорого обійшлася і їм, і країні. Щойно влада збагнула, що Конституційний суд визнає закони про розпродаж землі неконституційним, як його роботу було заблоковано. Тепер, переконана Тимошенко, сподіватися варто лише на всенародний референдум. Якщо ми виберемо своє право розвивати на своїй землі сімейне фермерство, розвивати правильний аграрний уклад, ми будемо найзаможнішою країною в світі. Тому що ми з вами можемо нагодувати 320 мільйонів людей в світі. Ми можемо на своїй території зробити переробку сировини, і тоді не 18 мільярдів, як сьогодні євро, ми будемо отримувати від експорту, а мінімум 180. І нам не потрібні будуть ніякі міжнародні валютні фонди. Але сьогодні, з 1 липня, нас хочуть позбавити права на нормальне, щасливе і успішне життя. Лідерка Батьківщини не приховує, чи не найдужче її шокує зухвалість дій влади. На Банковій же точно знають, що абсолютна більшість громадян категорично проти такої реформи. Але це не заважає президентській команді ігнорувати думку мільйонів людей і приховувати за формулюваннями «ринок землі» фактичну передачу у власність закордонних банків та трастів головного вітчизняного ресурсу, включно із лісами, водоймами, заповідниками. Кращі куточки держави стануть приватною територією багатіїв, куди людям буде закрито дорогу, а краще у світі чорноземи приноситимуть прибутки міжнародним агроділкам. Українці будуть наймитами на власній землі. Ви за те, щоб продавати землю іноземцям? Ні. І я переконана, що так само, як ви, говорить вся країна. Тому що більше 80% за опитуваннями людей проти продажу землі іноземним юридичним і фізичним особам. Чи погоджуєтесь ви, що в Україні були продані ліси, водойми, чорноземи, заповідники природні, все, що у нас є? Ви з цим погоджуєтесь? Ні. Ну так скажіть мені, ми зобов'язані за це боротися, щоб зберегти українську землю. І ми будемо боротися з вами. Емоційна промова Юлії Володимирівни, яка раз по раз переривається оплесками, напевно, єдина окраса велелюдного віче, основне завдання якого все ж виконати формальні дії і запустити юридичний механізм зупинення непоправної катастрофи. Чи підтримуєте ви заборону продажу земель сільськогосподарського призначення будь-кому, крім держави Україна? Саме так виглядатиме у бюлетені запитання земельного референдуму. Лише держава повинна мати право викуповувати землю. Лише держава оперуватиме нею в інтересах своїх фермерів. Доведено досвідом найуспішніших країн. Дане питання порядку денного було підтримано одноголосно членами ініціативної групи. Оплески. Підписи за проведення плебісциту збиратимуть майже 11 тисяч людей. Саме такою чисельністю вирішують обмежити склад ініціативної групи. Відмовили майже половині кандидатів. На гарячу лінію звернулись близько 20 тисяч українців, готових брати участь в організації всенародного опитування. Я хочу подякувати вам за те, що сьогодні завдяки вашій активності ми дали старт всеукраїнському референдуму проти розпродажу сільськогосподарської землі. Я вас вірю, я вас дуже люблю і знаю, що у нас з вами все вийде. А наша мета – красива, щаслива європейська Україна з щасливими українцями. Так і буде. Слава Україні! З найвіддаленіших куточків країни сотнями автобусів вони їхатимуть усю ніч, аби зробити перший крок на тривалому шляху. Шляху, що веде до рішення, яке, зважаючи на настрої українців, точно не сподобається владі. Владі, що нині повністю контролює Центральну виборчу комісію, що своєю чергою прислала на збори ініціативної групи одразу 11 своїх представників.
аби ті ретельно стежили за процесом. Це буде такий тест. Якщо президент не буде перешкоджати проведенню референдуму, це значить, що його слова про народовладдя не були обманом, були правдою. А якщо він дасть команди Центральній виборчій комісії не реєструвати референдум і продавати сільськогосподарську землю без референдуму, це буде означати, що його слова про народовладдя не є правдою. В тому, що ініціаторам референдуму на захист землі вдасться виконати норму закону і зібрати необхідні 3 мільйони підписів, учасники багатотисячного зібрання не мають жодних сумнівів. Цим процесом опікуватиметься Батьківщина – єдина в країні політична сила, що має осередки чи не в кожному населеному пункті. Та й охочих допомагати команді Тимошенко не бракує. Земля є цінність суспільства, і без землі немає України, немає держави, української держави. Ми пережили вже як фабрики, заводи, пароходи перейшли олігарха. Ми знаємо, вони всі на слуху. І така сама нас чекає доля із аграрним бізнесом, із аграріями, із людьми. Дійсно, села не буде в Україні після цього. Не буде. У будь-якому разі земельний референдум Батьківщини стане для України моментом істини. Або він зупинить очевидно антинародне рішення влади про розпродаж землі і захистить незалежність та майбутнє усіх наступних поколінь, або ж офіційно зафіксує – президент Зеленський пустив з молотка головне національне надбання в порушення Конституції. І зробив це всупереч волі людей, які є справжніми власниками землі.